спортивний, аж страх. Семирічний школяр Андрій Косташ встановив рекорд України з невпинного віджимання від підлоги. Хлопець провів кілька годин в упорі лежачи і здивував юрму журналістів. Наш Костянтин Михайлов теж приголомшений. 4 години віджимань та жодного перепочинку. Таке не те, що дитині, а й не кожному дорослому під силу. Ще раз. Почти. Попав. Ще раз. Попав. У школі його не ображають, бо страшно. З хуліганами в Андрія розмова коротка. У нас в одному класі там був плохий мальчик і всіх обіжав почти кожен день. Раз дало, все, ушов. Розминка перед рекордом. Маленький силач їсть, як усі діти. Хіба що трохи більше налягає на вітаміни та мінерали. Навантаження спонукають. З утра овсянка звичайна, йому подобається. Потім супчики, фрукти, овочі. Пов'язка, аби піт не потрапляв в очі. Кожне віджимання фіксують експерти Національного реєстру рекордів. Одна така паличка – це 100 віджимань. У світі ще жодна дитина на таке не наважувалася, кажуть фахівці. Це може стати навіть рекордом Гіннеса. При бажанні отця і деяких технічних можливостей ми можемо відправити цю заявку в Гіннес, але відреагувати чи ні – це завжди 50-50. 45. Із 5 років Андрій ходить на карате та знімається у кіно, пишається батько. Каже, не змушував сина займатися спортом. Це його власне бажання. Перед рекордом тренувався вдома. Правда, поймав один раз його на халтурі, прийшлося вийти в туалет. Він почав вважати, вважав там 35. 36, 37, 38, 39. Это мне стало подозрительно. Я выхожу, так втихаря заглядываю. Он лежит, отдыхает и считает. 36, 37, 38, 39. Нині від хлопцевої завзятості навіть серйозні атлети у захваті передрікають йому велике майбутнє. Друзі родини стверджують, у малого справді є талант. Андрій – геніальна людина. Надзвичайно талановита. І те, що він зараз робить, він робить з запасом вдвічі. Тобто він от може, просто він дуже відповідально, він може вдвічі більше. Якщо от пацан буде так займатися далі, він буде дуже крепким, здоровим чоловіком. Заявлені 4 години маленький Геракл не подужав. Проте рекорд усе одно встановив. 98, 99 і 100. 4 тисячі! Батьки запевняють, удома Андрій віджимався 6,5 тисяч разів. Зробити більше зараз завадила застуда. Проте вони переконані, у хлопця все ще попереду. За кілька днів новий український рекордсмен поїде на зйомки фільму у Польщу. Найближчі плани на вечір уже склав. Смотрю телевізор, як там зняли, вийшло. Костянтин Михайлов, Данило Подашевський. Новий канал.